Вже вкотре за останні роки Прилуки потрапляють на верхівки рейтингів найуспішніших та найкомфортніших для проживання і вкладення інвестицій громад України та області. На сьогодні ми маємо такі гарні результати. Ми отримали підтвердження з облдержадміністрації щодо того, що область проводила дослідження усіх громад і міст нашої Чернігівської області. То дослідженню підлягало 58 громад і міст обласного значення. Досліджувалися практично усі показники розвитку міста, всі показники того, як працює наше місто, як працює міська рада, як ми беремо участь в усіх конкурсах, у всіх грантах. І на сьогодні приємно, що серед 58 громад нашої області Прилуки це вже не вперше, ми знову посідаємо перше місце. Паралельно із дослідженням області фонд «Регіональний центр економічних досліджень та підтримки бізнесу» формував черговий рейтинг інституційної спроможності і сталого розвитку малих та середніх громад України. Досліджувалося 1540 громад і міст з населенням до 100 тисяч чоловік. Серед 1540 таких громад і міст обласного значення обиралося 200 кращих громад. Знову ж таки, дослідження проводилося за 40 показниками. Це знову таки, як працює міська рада, які програми приймає міська рада, чи є програма і діє програма «Розумне місто», «Безпечне місто», «Відкрите місто». І знову ж таки, мені приємно сказати, що серед 1540 громад наше місто посідає почесне шосте місце. Прилуки випередили багато міст із розвиненим туристичним потенціалом і навіть міста-супутники столиці України. Наприклад, як Бориспіль, там аж 120-те, більше тут і за 120-те місце. І є такі міста і невеличкі громади, як і наш, наприклад, та сама Корюківка, вона посідає в цьому списку 98-му позицію. Це непогана позиція серед 1540. Є така громада, як Варвинська, об'єднана територіальна громада, вона посідає, здається, десь 122-ге місце. Навіть якщо взяти от такі міста, знаєте, відомі такі історичні міста, куди ми їздимо на екскурсії, та саме Яремча, вони далеко позаду Прилук. Очолює рейтинг інституційної спроможності і сталого розвитку малих та середніх громад України місто Миргород Полтавської області. Це місто курортне, звичайно, що вони мають більш надходжень до міського бюджету, бо практично оздоровлюється, раніше оздоровлювався весь Радянський Союз, сьогодні, так думаю, також Україна вся там відпочиває. Ну, місто Славутич, це місто також, нове місто, місто Тростянець Сумської області, Коростень Житомирської області і Кам'янець-Подільський, це Хмельницька область. Це ці міста, які поперед нам. І наша така гарна така позиція, це шоста позиція. Це, звичайно, досягнення не мене, як міського голови, це досягнення всієї громади, це досягнення міської ради, усіх спеціалістів, особливо управління праці, адже ми багато прийняли програм щодо соціального захисту населення, і ці програми всі діють. Це досягнення управління містобудування архітектури, адже ми прийняли чи не одні з перших в області генеральний план розвитку міста, і відповідно цього плану ми на сьогодні живемо і розвиваємося. Тому я вдячна буквально всіх територіальних, всім членам нашої громади, це досягнення всіх нас разом. При складанні рейтингу малих і середніх громад України враховувалося 40 критерійних показників. Серед них неабияка увага приділялася відкритості влади та взаємодії між містом та його жителями на основі найсучасніших технологій через всеукраїнську платформу «Розумне місто». Прилуки і почали використовувати найперші в області. Ми разом із ПРООНом ми взяли участь у цьому конкурсі, стали переможцями і провели комп'ютеризацію нашої сесійної зали, тому у нас на сьогодні буквально всі засідання, і сесійна зала, засідання виконавчого комітету, і будь-яке засідання, можливо, якоїсь депутатської комісії, всі за бажанням ми транслюємо у режимі онлайн. Відкрите місто, ця програма в нас вже також діє, це практично торкається відкритого бюджету і діяльності всієї міської ради. До нас можна зайти в будь-яку хвилину, будь-яку секунду на сайті міської ради і подивитися, чим займається міська рада. Можна подивитися на бюджет міста, як використовуються кошти буквально щодня, які платіжки простежити, як перераховуються кошти. До того ж, ми і маємо такий високий результат, бо всі комунальні підприємства, всі бюджетні сфери, всі це і
освітня галузь, це і медична галузь, це і культура. Всі також на сайтах висвітлюють свою діяльність. Тому і комунальне підприємство «Послуга», і прилуки тепловодопостачання, і треба сказати особливо прилуки тепловодопостачання, вся діяльність є на сайтах. Тому, звичайно, що ми маємо такі високі такі результати. Ознакою сучасної успішної громади є й використання програми «Безпечне місто». Ми знову перші в області, і нас це оцінили. Ми встановили відеоспостереження. Звичайно, що на сьогодні треба продовжити розвивати цю програму, додавати коштів і встановлювати більше відеокамер, особливо в віддалених мікрорайонах. Це треба встановити нам додаткові камери. У нас на сьогодні є і на Сорочинцях, і на Ракитному, але треба додавати. І ще, я думаю, що ми це питання розглянемо з депутатами і при формуванні бюджету на 2021 рік це питання буде визначено і кошти будуть виділені. Звичайно, що це для безпеки людей. До того ж, ми хочемо, і мені так і б хотілося, щоб ми удосконалювали цю систему, щоб також у прямій трансляції могли подивитися, що відбувається, який захід відбувається на центральній площі чи на театральній площі. Ми над цим сьогодні працюємо. Важливим показником успішності громади є і спроможність залучати позабюджетні кошти на розвиток її інфраструктури. Це участь громади у міжнародних конкурсах і проєктах. Так от ми серед області ми лідируємо у цьому питанні. Ми дійсно беремо багато участі і ми стаємо переможцями. Ви знаєте, що є такий проєкт «Нехко», який на сьогодні працює в місті. Це освітлення 29 вулиць за європейськими стандартами і центральна площа. Це капітальний ремонт дитячого садка номер 8. І це виконано буде найближчим часом. Ми розпочинаємо роботи, чекаємо гранта, бо це грантові кошти, які дарує нам проєкт «Нехко», 6 мільйонів дарує місто. І розпочнемо капітальний ремонт загальноосвітньої школи номер 13. Ми успішно працювали із проєктом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це також такі були значні кошти. До того ж, ми і виконали комп'ютеризацію сесійної зали. Ми за ці кошти цього проєкту виконали комп'ютеризацію наших лікарень. На сьогодні ми стали переможцями і ще в одному конкурсі – це оснащення нашого центру з надання адміністративних послуг. Ми виконали ремонт, капітальний ремонт, а місто виділяється 1,5 мільйона гривень, щоб буде встановлено сучасне комп'ютерне обладнання, будуть встановлені сучасні меблі. Таких конкурсів і таких програм, і дрібних таких програм було багато, і школи беруть нашу участь, і наш реабілітаційний центр. Тобто ось такі показники нас і вивели на цю почесну 6-ту позицію. Звичайно, є таке прагнення посісти першу позицію. Є таке прагнення, будемо старатися. Але ще раз дякую всім, бо серед 1540 громад місто Прилуки посіло 6-те місце. Це заслуга усієї нашої громади. Заслугою всієї громади Прилук вважає міський голова Ольга Попенко і те, що вона, як очільниця міста, війшла в десятку кращих мерів України. В цьому році, це було в 2019-2020 рік, проводився рейтинг і серед мерів, серед міських голів, голів міст всієї України. І нас, ми також взяли участь, і треба дякувати нашому інвестиційному відділу. Ми також посіли тут одну із почесних позицій. Серед усіх мерів нас обрано 10 мерів з тим, щоб ми була визнана наша робота і повинна була організована поїздка до країн Європи з тим, щоб подивитися, як інші мери працюють, ті самі Литві, чи можливо це може це бути Польща, чи це буде Чехословаччина. От, але на сьогодні, в зв'язку з тим, що така ситуація з коронавірусом, ця поїздка, ця екскурсія або це вивчення передового досвіду перенесено на певний час. Але нас запевнює, що це відбудеться найближчим часом. Знову ж таки, хочу сказати, що це заслуга не моя особиста заслуга. Так, дійсно мені приємно, що мене визнано серед списку і я потрапляю в цю десятку кращих лідерів. Але це заслуга всієї міської ради, це заслуга моїх заступників, це заслуга усіх структурних підрозділів, звичайно, заслуга моєї команди і перш за все це заслуга усієї громади. Тому я дуже щиро вдячна і звичайно, що мені приємно, що я потрапляю в десятку кращих мерів.